Ми продовжуємо перевіряти обіцянки Андрія Садового. Зокрема, 13 серпня 2015 року Андрій Садовий проанонсував, що у Львові буде відреставровано 13 балконів. Зокрема, балкон на вулиці Братів Рогатинців, 45, також входить в цю реставрацію. Розповім також, що компанія GIZ, це німецька компанія, вона саме допомагає Львову реставрувати саме такі балкони. Зокрема, 25 серпня вже було повідомлено порталу «Словоділо» Люськінській раді, що вже замінено чавунну плиту і також консолі. Зокрема, можемо зараз констатувати, що ці роботи виконані насправді. Але є питання щодо того, що Андрій Садовий відзначив, що за півтори місяці цей балкон вже буде зданий в експлуатацію, тобто він вже буде готовий. Зараз ми можемо бачити, що тут ще є рештування, тобто і виконуються роботи. Ми спробуємо запитати працівників. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що саме тут ще не виконано саме в цьому балконі? Тому що він мав бути зданий ще півтори місяці тому. Не знаю, я коментарі не даю. А що ви? Ну ви ж працюєте тут? Працюємо, тільки рештовку збиваємо. А вже закінчені роботи? Так, зрозуміло. Так, бачимо, що, але все ж таки пройшло трошки більше часу, ніж півтори місяці. Можемо констатувати, це вже майже третій місяць, але добре, що знімають рештування. Можемо сказати, що ця обіцянка Андрія Садового, вона виконана, але не вчасно виконана. Тобто можна сказати, що в деякій мірі ми задоволені, в деякій мірі можемо констатувати, що він дотримав свою обіцянку. Продовжуємо перевіряти виконані, невиконані обіцянки Андрія Садового.